Бригада бетонує схил біля мосту, який нині ремонтують. Так, пояснює начальник дільниці Микола Череда, його укріплюють. Реконструкцію розпочали в кінці квітня. Розповідає, що зробили за цей час. Зроблене підсилення проїзної частини монолітною плитою, зроблені тротуари, розширений міст завдяки цим тротуарам. Раніше міст був завширшки 14 метрів, тепер 16, додає Микола Череда. Заступник начальника відділу технічного контролю Служби автодоріг області Максим Канюка зазначає, що на цій ділянці необхідно змінити асфальтне покриття та укріпити каркас. В часі всі матеріали мають свою зносостійкість. Так само тут вже процес пішов, і щоб не трапилось ніяких неприємних ситуацій, проєктанти розрахували, яке навантаження на зараз на існуючому мості, і щоб його підсилити, просто потрібно було провести роботи по його, так сказати, капітальному ремонту і усилити його несучу спроможність. Максим Канюка додає, що міст розрахований на автомобілі вагою до 44 тонн. Під час ремонту рух цією ділянкою відбувається у реверсному режимі. Водій Ігор Тютюнник каже, до ремонту міст був у поганому стані. Це ж дуже просто. Будь-хто скаже, що дорога страшна була. Колійність, ями, все це було. Хто низенький, той чіпляє. Реконструкція цього мосту відбувається у межах капітального ремонту дороги Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Начальник служби автодоріг області Юрій Журавльов розповідає, скільки коштів із держбюджету на нього спрямували. На даний момент вже виконання складає 4,5 мільйони. Загальна вартість щодо цього мосту – 9,8 мільйонів. Кожного моста щодо його стану є градація, і згідно цієї градації є першочергові мости, де відбуваються роботи. Щодо цього мосту він також знаходиться, комплекс робіт, по якому ще по ньому виконується, знаходиться в рамках виконання комплексу робіт щодо капітального ремонту саме цієї ділянки в рамках села Піщани. Завершить реконструкцію цієї ділянки у вересні цьогоріч, зазначив Юрій Журавльов. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.